Відпочити та полікуватись закарпатські учасники АТО, які отримали поранення внаслідок бойових дій на сході України, мають змогу в Словацькій Республіці. Завдяки ініціативі Генерального консульства Словаччини в місті Ужгород разом із громадською спілкою Ліга ветеранів АТО та бойових дій «Карпатська земля» 50 ветеранів АТО поїдуть на реабілітацію в Землінську Шираву. Хочу сказати, що багато таких відпочинків стікається на Києві. І нашою роботою було переформатувати цю роботу, щоб вона була і в регіонах. Так в нас і з'явилася можливість відправити бійців у Словаччину. Це закарпатські військовослужбовці, переважно більшість з них є інвалідами війни, які отримали поранення. З військовослужбовцями зустрілись генеральний консул Словаччини в місті Ужгород Янка Бурянова. Дипломат в першу чергу подякувала присутнім за їх героїзм та мужність в боротьбі за територіальну цілісність України. А також запевнила, Словаччина і надалі допомагатиме українським військовослужбовцям відновлюватись від наслідків війни. Ми дуже раді, що можемо в рамках гуманітарної допомоги Словацької Республіки для України знову допомогти учасникам АТО в їх реабілітації. Цього разу Словаччина зможе прийняти 50 закарпатських військовослужбовців, які відправляться в Землінську Шираву. Для самих учасників АТО такий відпочинок стане першим після демобілізації. Як розповіли організатори, реабілітація включатиме заняття спортом, водяні процедури, різнопланові масажі, культурну програму. Було поранення. Підірвалися на міні, проходили службу Дебальцево, Троїцьке, Чернухіна. Трошки відпочити, там, набратися сил. Ну і реабілітуватися. Цього разу на оздоровлення поїхали перших 25 військовослужбовців. Проведуть вони в Словаччині 10 днів, після чого їх змінять ще 25 закарпатських учасників АТО.